Коломийський природничо-математичний ліцей пишається своїми випускниками. Більше 20 учнів цьогоріч отримали високі бали на ЗНО. А семеро найкращих хлопців та дівчат відзначили медалями. Спілкувалися з ліцеїстами і наші журналісти. Успіхами своїх випускників пишається заступник директора природничо-математичного ліцею. Запевняє, ліцеїсти досягли чимало в своїй стихії точних наук. Профільне навчання гарантує нашому майбутньому випускнику якісну освіту. І як результат нашої спільної праці ми маємо сьогодні конкурентно спроможних випускників на ринку нашої праці. Наші випускники сьогодні є студентами уже престижних вузів, так як Чернівецький державний університет імені Юрія Фітковича, медична академія в Чернівцях, Національний університет Івана нафти і газу, Ужгородський університет. Звичайно, вони вибирають такі профілі, як прикладна математика, фізика, біологія, інформаційне забезпечення і дуже багато інших, які пов'язані саме з профільними предметами, які вони поглиблено вивчають у нас у ліцеї. Для випускників рідний ліцей запам'ятався лише хорошими враженнями, запевняють колишні 11-класники. Медаліст, а тепер ще й студент-бюджетник Андрій каже, що над вибором професії не замислювався. Мені було досить просто обрати свій фах. Фізика-математика завжди були моїми улюбленими предметами. Я багато додатково займався з вчителями, брав участь в різних олімпіадах, конкурсах, турнірах. Ну і навчаючись в ліцеї, також обрав фізико-математичну групу. І іспити ЗНО також складав з цих предметів. Математику написав на 194 бали з 200 можливих, а фізику на 190, чим і підтвердив знання медаліста. Тому вибір мій був очевидний. Документи я подав у 5 різних навчальних закладів на різні спеціальності. І всюди пройшов на бюджетну форму, але обрав Львівську політехніку, факультет захисту інформації. Більшість ліцеїстів пов'язують своє життя з галузями, в яких домінують їхні улюблені предмети. Я вибрав для себе пов'язати своє життя з електронікою, то я навчався в математичній групі. І це дозволило мені глибше вивчити математику і фізику, саме ці предмети я здавав на ЗНО. І тестування здав на досить високі бали, подав документи в 5 вищих навчальних закладів. Прийшов всюди, але вибрав для себе фізичний факультет кафедри електроніки і енергетики у Чернівецькому національному університеті. Профільні предмети на ЗНО ліцеїсти здали на 190 балів і вище. Таким результатом радіє також класний керівник одного з цьогорічних випускних класів Ганна Лисишина. Найбільшою оцінкою праці вчителя, напевно, є успіх його учнів. Ну і ми в ліцеї всі пишаємося нашими випускниками і хочемо побажати їм, щоб їх талановитість і їх працелюбність і в подальшому давали високі результати. Ну і хочемо побажати їм цікавого студентського життя і доброї пам'яті про наш ліцей. Мар'яна Мацьків, Михайло Тимуляк для телеканалу НТК.